Вітаю вас на каналі Світ Казок Михайло Стельмах Хатка в Березовому лісі. Колись давно-давно, біля самого лісу, де протікає річка Сневода, жили собі дід та баба. В них було невелике поле, огород. І зелений зелений лужок. У полі дід сіяв жито, пшеницю, просо, гречку і всяку пашницю. В огороді бабуся садила картоплю, капусту, огірки, цибулю, соняхи, квасолю, сіяла моркву, петрушку, чорнушку, мак і навіть пастернак. А на зеленому зеленому лужку паслась або гралась живність, і стояли високі стіжки сіна, на яких любили відпочивати або пританцьовувати лелеки, і мали дідусь та бабуся в своєму господарстві гарненького бокастенького коника з синіми очима. Однорогу корівку, яка загубила другий ріг, боронячись од вовка. Собаку рябка, цапка білого клубка, круторіжка баранця молодця, з десяток курей і півня співця. Півень був, наче мальований, мав отакенні вогнисті крила і дуже пишався сам собою своїм гребенем і голосом. Він завжди прокидався ще до схід сонця. І голосним співом нагадував усім, що головне вранці вмивання, одягання, прибирання і снідання. Так, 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 погоджувався на річці Крижень, який мав на крилах чудові сині дзеркальця. Після сніданку дідусь запрягав у воза коника і їхав працювати на поле. Бабуся йшла щось садити чи полоти на огород, кури сідали на гнізда нести яєчка, рябко слідкував щоб на подвір'я з лісу не проскочила лисичка сестричка. Півень брав косучі граблі і гордовито йшов, як справжній косар на лужок. А цапок білий клубок з баранцем молодцем. Справляли то повітку. То обору, то комору, бо вони були вмілими теслями і завжди казали, що сокира і пилка дуже гарна спілка. Славно, у приязні та дружбі жило все наше лісове товариство, не сподіваючись ні звідки ніякого лиха. Та лихо не спало. Якось весною пізнього вечора. Коли всі, крім рябка, після праці спочивали, воно й завовтузилось, загупало біля воріт, потім перескочило через тин, клацнуло зубами на рябка, блиснуло страшним поглядом і посунуло до хати. Це був величезний вовк сіроманець, який мав не лапи, а лапища. І таку пащеку, що в нею з головою помістився пцапок, білий клубок. Зупинився сіроманець біля призьби, ще раз клацнув зубами на рябка, а далі вдарив лапищою в перехрестя вікна і крикнув грубезним голосом. Гей, діду, вставай, гостя з лісу зустрічай. Від одного вовчого голосу в хаті застогнала, заохала бабуся. А дідусь одягнувся, підійшов до вікна, глянув на непроханого гостя, відчинив хвірточку і запитав Хіба ж так вовче, ходять у гості? Хто як уміє, так і ходить у гості, відказав вовк. Чого ж ти хочеш? Чого тобі треба? А ти сам не здогадуєшся? Може, ти з дороги бажаєш водички напитись? Не водички я хочу напитися, а м'яса наїстися. Ще раз так клацнув зубами сіроманець, що бабуся затрусилася з переляку. Дідусь сумно похитав головою. Чого ж ти, вовче, зажадав од мене м'яса? Бо ти для мене найбільше зло. Оце збрехав, не думаючи, обурився дідусь. Все життя мої руки сіяли зерно і добро, а твої лапи приносили тільки зло, бо все когось шматували та убивали? Мовчи, бо я тут найсильніший. Сама вовчиця зве мене залізним вовком. Та дідусь не злякався і знову запитав і вовчиця в тебе залізна? І вовчиця моя залізна. Про це всюди, навіть на Океанських островах знають. Хочеш, гукну її вона по той бік воріт стоїть, та все думає, з ким їй воювати. у, -у – завила за ворітьми залізна вовчиця. Чуєш, який у неї голос? Золото, а не голос, хоч кого налякає. Отож давай скоріше м'яса і не якогось, а курятини. Як зачула це бабуся, заплакала ридма. Курочки мої зозулясті, до якої ми дожили на пасті, Не дам вас курохапу. Тоді вовк сили гиркнув. Аж усі вікна задзвеніли. Як не даси курочок позбудешся корови. Це вона, коли я ще не був у силі, вдарила мене рогом. А тепер я її однією лапою уб'ю. На це, дідусь, відказав. Тільки чуєш, от тебе уб'ю, роздеру, захоплю. Краще подивись, як славно довкола. Як гарно вінками висяюють зорі. Вовки не люблять зірок, вовкам головне м'ясо, а не зорі. Веди в курник. Зітхнув тяжко дід і сказав Іди, вовче, насідало, сідало, і забирай курей. Тільки з тобою, щоб ніякого обману не було. Знаю я вас, людей. Нічого не поробиш. Мусив дід іти до катраги, де ночували кури. А вовк розшнурував свій ремінний міх та й почав у нього кидати несучок. Тільки до півня не добрався, бо той забився під саму стріху. Напакувавши міг, вовк зашнурував його і аж затанцював серед подвір'я. Ох, і поласує зараз при місяці вовча сімейка. Але не думай, діду, що ти відкупився курми. Завтра прийду з вовчицею і за рябком, і за цапком білим клубком, і за баранцем молодцем, бо завтра в мене будуть гості з Вовчого військового об'єднання. Ми скажемо їм Нате вам, генерали і адмірали, м'ясо кожному до смаку. І не здумай, кудись сунутись за рушницею, бо позбудешся навіть коня. Та й сказавши це, закинув міх на спину, плигнув через пліт і побіг з вовчицею до лісу. Сумно, сумно зітхнув дідусь, а потім почав збирати свою живність рябка, цапка білого клубка, баранця молодця і півника співця, який і крилами, і лапками витирав очі. Чули, мої помічники дорогі, що сказав Вовцюра? Чули, за всіх відповів Рябко. Тоді як мені не жаль прощатись з вами? Одразу ж збирайтесь у дорогу. До того, як знову прийде сюди вовк з вовчицею, ви будете на новому місці будувати собі хатку. А де ж це нове місце? запитав баранець молодець. Далеко звідси. В дуже гарному березовому лісі. Рябко там разів зодва був зі мною. Не забув рябко дороги? Не забув, журно сказав Рябко. Там і трава гарно росте, і річечка протікає, і плесо рибне, і болото є, де весною вечорами співають і витанцьовують вальшнепи. Отож збудуєте в березовому лісі хатку, та й будете жити. А зараз збирайте усе, що згодиться на новому господарстві, і скоренько кладіть на воза, бо час не жде. Почали друзі складати на віз і косу, і граблі, і сапку, і пилку, і сокиру, і лопату, і серпа, і рубанок, і фуганок, і дошки, і казанець. І полумиски, і навіть цегли на піч. Не забув рябко взяти й рибальську сітку. Дідусь приніс із комори мішечки з ярими культурами, а бабуся вузлики з городнім насінням. Далі дід запріг коника, відчинив ворота, та й усі сумно подалися до далекого березового лісу. Попереду йшов коник, біля нього дідусь. За дідусем рябко, за рябком цапок білий клубок, за ним баранець молодець, а позаду півень співець, в якого й крила опустились. Цілу ніч до самого ранку мандрували вони. А коли сонечко відірвалось від землі, всі побачили, як перед ними аж засяяв дуже гарний березовий ліс. Тут, недалеко від співучої річки, друзі розвантажили воза і попрощалися з дідусем. Приїжджайте до нас у гості, прохали усі старого. І ви навідуйтесь до нас. Тільки приїхав дід додому, тільки завів коника в стайню, тільки підкинув сінця корові, як на подвір'я через пліт. Отакенними От міхами перескочили вовк і залізна вовчиця. От я й прибув зі своєю жінкою, яку знають навіть на Океанських островах, ошкірився вовк і гордовито повернув голову до вовчихи. Що ж ви, пані робили на тих островах? насмішкувато запитав дідусь. Сіяли щось, садили. Вовчиха зрозуміла, що дід насміхається, клацнула зубами. Порядок серед овець наводила, бо там дуже багато овець, а порядку мало. І розшморгнула міх. Це ж саме зробив і вовк. «Поможе діду, вкласти в міх рябка і цапка білого клубка, а в торбу жінки тільки баранця молодця. Дід ніби скрушно похитав головою і розвів руками. Поклав би вам у міхи і рябка, і цапка білого клубка, і баранця молодця, так нема їх. Як це нема? аж підскочив вовк. Жартуєш, діду? Де там жартую, коли мало не плачу? А де ж подівалася твоя живність? Де? Вона ж почула, як ти увечері нахвалявся зготувати з них обід, не то для вовчої спілки. Не то для вовчого об'єднання і гайнули хто куди, не захотіли потрапити ні в генеральські, ні в адміральські пащеки. Язикань. сердито гарикнула вовчиха на мужа. Не вмієш тримати таємниць за двома замками, за губами і зубами і зашморгнула міг. Куди ж вони могли побігти? аж лапу приклав вовк до морди. Напевне, подались у село до людей. Про всяк випадок вовк побіг до повітки, обзирив її, заглянув і в хатинку до рябка, скрушно зітхнув, зашморгнув міг і, щось сказавши вовчиці, вискочив з подвір'я. Ми знайдемо їх неодмінно, гарикнула вовчиха і теж стрибнула через тин. А тим часом у березовому лісі. Кипіла робота. Рябко, баранець молодець, і цапок білий клубок, і півень будували собі з берези невеличку взруб хату. Та так будували, що навіть їхні нові сусіди, бурсук з бурсучихою, дивувалися. Вони саме розжилися на діток і щоранку виносили їх з нори на сонце, бо, хоча бурсуки і живуть під землею, та дуже люблять сонечко. А вже подиву їхньому і краю не було, коли півник залізними граблями глибоко зволочив лісову прогалину і в борозенки почав рівнесенько, зернину за зерниною, сіяти яру пшеницю. І на що це? І для чого це? розводив лапами борсук. А для того, кукуріку, щоб мати і зерно, і борошно. Зерно що зрозуміло, а нащо борошно? З нього ми спечемо і паляницю, і пироги з ожиною, і підпалок, ще й вареночків, чи локшини наваримо, і вашу сімейку запросимо в гості. Спасибі, спасибі, а ми вас грибами почастуємо. Тут моя жінка знає такі грибні місця, що хоч серпом жни чи косою коси. Коли дозволите, то в грибну пору ми запросимо до нас бабусю і дідуся. А це не страшно, насторожився борсук, який звик жити в самотності. Що ви, ласкавий, борсуче? Наші старенькі дуже добрі люди, їх усі в селі поважають і люблять. Коли добрі, то хай приходять. І Бурсук пішов заносити діток у нору. Це він робив так обережно брав дитятко в рота і заткував до нори, бо коли б він ліз у сховок передніми ногами, то дитя могло б упасти вниз і забити собі голівку чи бока. Пішли рясні весняні дощі. На прогалині зазеленіла яра пшениця. І кожне її стебельце мерехтіло на сонці, мов дивна квітка. Росла не тільки пшениця, а й хатка. І коли вже наші теслі поставили вікна, то згадали, що треба мурувати піч. А як її мурувати, коли вони забули взяти дідуся кельму? Не будеш же рівняти глину хвостиком чи лапкою? Це ж неохайно і не культурно. Щоб не відривати від роботи славних теслярів, баранця молодця і цапка білого клубка, наш грябко без проволоки погодився збігати до дідуся. А як тебе перестріне вовк? стурбувалися усі друзі. Утечу, а може, й перехитрю його. Я обережненько. Та й побіг березовим гаєм понад заболоченою місциною, де тепер вечорами збирались на співи. Довгоносі вальтшнепи. Земля тут була замщіла, м'яка, і рябко розмислив, що навіть коли перестріне його вовк, то не здожене, почне грузнути в болоті. Як закінчилась низина, рябко вбіг у Калиновий гай. Колись восени він був тут з дідусем. Війшли вони в гай, а деревця й накрили їх, мов шатром. Червоними калиновими кронами. Надивляйся, не завжди стрінеш таку красу, сказав тоді дідусь. З калинового гаю рябко вибіг у чорнолісся, що саме зацвіло блакитним рястом. Ой, скільки ж його багато, наче шматки неба попадали на землю. Раптом нюхом рябко почув небезпеку, оглянувся. І шерсть піднялася догори. За ним, ошкірившись, плече в плече бігли вовк і вовчиця. Попався, попався, негіднику, радісно заволав вовк. Учікай, не вчекай, а ти вже наш. Він уже в торбі, ошкірилась і вовчиця. — З усіх ніг. З усієї сили кинувся бігти рябко до дідової оселі. Та де там утекти від вовка? Все ближче і ближче, стрибками наближається він, вже чути його дихання і харчання, вже, видно, ніщо не врятує рябка. Раптом він перед собою побачив два дуба, що виросли з одного кореня. Підскочив рябко і стрибнув у проміжок між дубами. З розгону скочив за ним вовк і застряг між ними. І так застряг, що й поворухнутись не може, тільки стогне від болю, навіть не дивиться, як зникає між деревами рябко. Підбігла до вовка вовчиця, стала і лапами, і головою зарятовувати чоловіка, але нічого не виходить з її зусиль. Так щільно дерева затисли живіт вовка. І отакенними сльозами заплакав сіроманець. Коли б я знав, що так буде, ніколи б не гнався за чиїмсь життям. І отут вовк побачив свою останню хвилину. З чорнолісся вийшов з рушницею мисливець. Застогнав сіроманець, сказав останнє щось вовчиці. Але її вже не було коло нього, Чим дуж кинулась утікати вона. А тим часом рябко лісами, та перелісками та зрубами добіг до знайомого поля і одразу побачив на ньому дідуся і бокастенького, запряженого в борону коника. Вони старались і собі, і добрим людям на хліб. Працюючи, дідусь ще й курникав свою улюблену пісеньку. Ой під яром яром, пшениченька яра, а в долині Овес. Так воно й насправді було в дідуся. Під яром зеленіла пшениця яра, в долині овес, за вівсом корабликами коливався горох, а тепер уже й гречку на варенички посіяв. Вискнув. Гавкнув од радості рябко, кинувся до дідуся, до коника, почав їх обнімати та цілувати. Рябко, дорогий, і де ти взявся, аж розчулився дідусь. Чого так захекався та перепався? Це я від вовка утікав. І рябко розповів про свою пригоду і про всіх друзів, що залишились у Березовому лісі, навіть про бурсукову сімейку згадав. А скільки радощів і розмов було в дідовій оселі. Бабуся, слухаючи рябка, заходилася пекти пиріжки та все стиха приказувала Цей рябкові, цей цапку, цей баранцю молодцю, а найменшенький півнику співаку. Погостював рябков старих і аж на третій день з пиріжками та кельмою побіг у березовий ліс. Бо ж треба було піч мурувати, коман виводити, хату добудовувати, та й в огороді щось садити, бо до зими хоч і далеко, але все одно не за горами вона. Ох і гарну ж хатку збудували наші друзі. Ще й гніздом для лелеки завершили її. Одне лишень турбувало їх, це вікна. Бо ліс є лісом, а в ньому не перевелися вовки. От і страхайся, щоб у віконця не заглянули вовк, вовчиця чи кумася лисиця, а вона, кумася лисиця, таки згодом з'явилася в березовому лісі і закружляла навколо огороду, де найбільше працював півень, який страшенно любив щось садити, сіяти чи доглядати за посівом. Ось коли він саме вибирав у вербовий кошик молоді огірочки. Лисиця й напала на нього, навіть прикинула, що почне його їсти з грибінця, бо дуже гарний він. Прикинула та не помітила, як за нею стрілою метнувся рябко. Кинулася лисиця на півника, а рябко схопив її за ногу. Лисичка якось вирвалася, та рябко все одно наздогнав її і вже вчепився у хвоста. Лисичка смик у бік, Скік до струмочка та й завила від болю, бо залишила хвіст рябкові. Він і приніс його півнику. Оце буде нам припічок підмітати, в хазяйстві все згодиться. Спасибі, друже, що врятував мене, почав дякувати півень. І подивись, які в мене огірочки та капуста. Славні, славні, тільки жаль, що собаки ні огірків, ні капуста не споживають. А хіба ти забувся про баранця молодця, про цапка білого клубка, і про гостей, що будуть у нас? Гостям ми завжди раді, погодився рябко, та й побіг оглядати і поле, і сіножать, і боліться, чи не причаївся десь хижий звір? А за рябком ув'язався і цапок білий клубок. Цапок на полі поласував горохом, на лужку, де гордовито ходили лелеки. Поправив копичку сіна і раптом насторожився. З боліття почувся жалісний стогін. Чуєш, рябко, це ніби голос кізоньки», – повів чуйним вухом рябко. І вони, розгортаючи рогіз і кущі верболозу, кинулися до боліття, в трясовині якого не раз гинула звірина. Пробившись крізь зарості, цапок білий клубок. Першим побачив мале козенятко, що загрузло передніми ніжками в трясовині. Стоїть воно, бідненьке, тремтить усім тілом, а з темних великих очей котяться сльози. Побачило цапка, здригнулося і тихенько-тихесенько попрохало. «Пособуй мені вибратися з болота, бо пропаду. Кинувся цапок білий клубок рятувати кізочку. Та й сам став загрузати. Вертайся назад, вертайся назад! закричав Рябко, що зупинився біля кущів верболозу. Повернувся засмучений цапок і питає, як же нам врятувати кізочку? Чуєш, як плаче вона? Сядьмо та подумаймо, поважно сказав Рябко. Пригадай слова нашого дідуся. Спочатку треба думати, а потім робити. А тут до них ще прибігли стурбовані баранець молодець і півник, та й стали вони всі думати й гадати, як кізоньку рятувати. Я вже знаю, як, крутнув головою баранець молодець. Ми наламаємо рогозу, гіляк і до самої кізоньки настелимо місток. Містком якнайлегший, пройде цапок білий клубок і потягне кізоньку за вуха. Чого ж за вуха їй боляче буде, сказав рябко. Краще за ніжки. Можна і за ніжки, погодився баранець. Так і зробили, друзі. Настелили з рогозу, з гіляк верболозу і вільхи гарненький місточок, і по ньому цапок, білий клубок, підійшов до кізеньки. обережно раз і в другий, і втретє смикнув її за передні ніжки. Та й витягнув з болота. А коли вона, перехитуючись від втоми і переляку, вийшла на сухе, то поглянула на всіх наших друзів і сказала: Спасибі вам, любі братики, прийміть і мене до свого товариства. Усім так сподобалось любі братики, що вони назвали кізеньку сестричкою, і радісно повели її до хатки в Березовому лісі. Хатка дуже сподобалась кеньці. Сподобалась і піч, і лави, і стіл, і стільці. От тільки одне було незрозумілим, чому в хатці не надолівка? Півень ніяково відповів ми забулися взяти в дідуся віника. На таку чудернацьку відповідь кенька аж засміялась. Хіба в лісі мало не хворощі? Ось я зараз зв'яжу віник і приберу в хатці. А потім зготую обід. Що вам зготувати? Суп, сказав рябко. Борщ з капустою, сказали цапок білий клубок і баранець молодець. А мені каші з ярої пшениці, кукурікнув півень. Добре, братики, мило посміхнулась кізочка, підперезалась хвартушком і заходила споратися біля печі. А братики дивились на неї і дивувались. Таке мале, а знає всього. В ліси прийшла осінь, і кожна борізка стала такою гарною, наче її обсипали золотом. А біля їхніх ніг щоранку з'являлися гриби то бабки, то сироїшки, то навіть красені білі. А далі на пеньочках повсідали сімейки веснянкуватих опеньок. Кізочка ними налюбуватись не могла. Наші друзі позносили з огороду в другу половину хати, що правила за комірчину: і капусту, і гарбузи, і картоплю, і буряки, і навіть три снопики маку, що дуже славно шелестіли вночі, ніби в них ночував вітерець. Це ж кожна маківка схожа на дівчинку, не раз казала кізенька, придивляючись до віночків на маківках. Один снопик ми подаруємо бабусі і дідусеві, другий борсукам, а третій буде шелестіти нам. Борсуки радо прийняли подарунок друзів, але й засмутили їх своїм оповіданням. Вони почули від Оленів, що в сусідньому Чорнолісці з'явилась дуже зла вовчиха, про яку ходить недобра слава навіть на Океанських островах. Це ж вона! Залізна вовчиха, одразу здогадався рябко. «А вже ж вона, кукурікнув півень. Щось треба робити, крутнув головою баранець молодець. Насамперед наказали кінці, щоб вона далеко не відлучалася від хатки, та не затримувалася біля річечки з відрами. А то стане під калиною з коромислом на плечах і співає собі. спохмурнів цапок білий клубок. Що найбільше турбувався за кізоньку, яку всі прозвали квіткою. Чуєш? Чую, тихо відказала кізонька. Все воно так, але треба вже зараз подумати про оборону, розважливо сказав борсук. До мене внуру вовчиця навряд чи посуне, а до вас у вікна може вдертися. Ой, мені страшно, затремтіла кзонька. Думати треба, сказав рябко. А зараз поволеньки підемо до плеса, виберемо сітку і коли щось витягнемо з неї, нам кізочка зварить юшку. А я зараз піду по селеру і Петрушку, сказав півник і побіг на огород. Незабаром рябко, баранець молодець і цапок білий клубок витягнули з плеса свою широку та довгу сіть. На цей раз у ній заплуталось кілька великих щук. От тієї радості рябко навіть заспівав Буде юшка до смаку, бо не жалко часнику, ні селери, ні петрушки дуже гарна будеюшка. Братику, а в юшку з риби не кидають ні часник, ні селеру, а тільки цибулю і петрушку. Сказала кізочка. Я й не знав. Вік живи, вік учися, почав рябко вибирати щуки сіті. Ви ж погляньте на цього щупака, як лисиця завбільшки. І несподівано рябко заскакав на бережку. А я знаю, а я знаю, а я знаю. Що ти знаєш? штовхнув його ріжками баранець молодець. Як захиститись від вовчиці? Розкажи, братику, попрохав цапок білий клубок. Тож дивіться на сітку, бачите, яка вона міцна, бачите, які носяри у щук. та навіть вони ніде не придірявили її. Отож ми гарненько приладнаємо свої сіті до вікон. Отак, коли хтось увірветься у вікно, той заплутається. Мудрець рябко. крикнув півень, що саме з Петрушкою прибіг на лужок. Мудрець. Не дуже й охоче погодився баранець молодець, бо йому було досадно, що хтось, а не він надумався, як врятуватись од вовчиці. Але хай буде й так, він теж щось розумне вигадає, бо є над чим думати жильцям березового лісу. До самого вечора баранець молодець, цапок білий клубок і рябко приладнували в хаті біля вікон рибальську сіть. І так її приладнали що хоч куди. Тільки одна кізочка, оглянувши роботу братиків, з жалем сказала: У людей вікна прикривають фіранки, а в нас сітка. Пройшло ще кілька днів. У лісі похолодало, а над лісом удень і вночі пролітали перелітні птахи. Найсумніше, прощаючись із рідним краєм, співали журавлі. А бурсуки. Тепер щовечора носили в свою нору оберемками листя, це щоб їм і їхнім діткам було м'яко спати взимку. І як борсуки можуть проспати цілу зиму? Це ж боки одлежиш. дивувалася кізочка. Так уже природа створила, зі знанням справи пояснював їй цапок білий клубок. Краще б вовки спали, менше лиха було б на землі. Що не кажи, а розумна в нас кізочка, похвалив її рябко. І розумна, і працьовита, а що вже охайна так у світі пошукати таку, з пошаною вклонився їй півень. Ой, братики, які ви славні у мене, засоромилась кізенька і почала у хвартушок збирати опеньки. І раптом вона побачила, як біля річки, між золотими березами. Щось майнуло велике і страшне. Опеньки посипались із квартушка на траву. Братики, вовчиця, мерщій додому! Кукуріку! -ку -ку! крикнув, аж підстрибнув півень і першим побіг до хатки. За ним кізонька, за нею цапок білий клубок, за ними баранець молодець, а вже позаду рябко. Як ускочили всі у хатку, Рябко швиденько зачинив двері на засув, ще й кілком підпер. А тут уже й вовчиця клямцнула клямкою раз, удруге і затанцювала на порозі вовчий танець, гукаючи на все горло. Усі, усі, усі спіймались, відчиняйте двері, вже не врятуєтесь од мене. Захекавшись від своїх вовчих обертасів, підійшла до дверей і щосили вдарила лапою. Вдарила і скрикнула від болю, а дубові двері хоч би здригнулись тобі. Тоді напасниця кинулась до вікна і теж щосили вдарила по ньому. З шибок посипалось скло, а з лапи вовчиці потекла кров. Та це ще більше розлютило хижачку, і вона другою лапою гупнула у вікно. Потекла кров із другої лапи. З тої злості вовчиця вчепилася зубами у віконну раму, кусаючи і шарпаючи її. О, нарешті, зраділа, вирвавши раму, кинула її на землю і одним оком зирнула у вікно. Усі тут, усі, тепер передушу вас, ще й хатку заберу собі. А як же? Спочатку почну уминати кізочку, у неї м'ясо ніжне. Розігналась вовчиця, стрибнула у вікно і зависла у сітці, тільки лапи вискочили з неї, шарпнулась раз. Шарпнулась в втретє, щоб якось вирватися з пастки, але нічого їй не пособило. Тоді похабцем почала розшарпувати сітку, та нитки так забили пащеку, що мало не вдавилась. Ось тепер ми зв'яжемо її, розбійницю, сказав рябко та й почав діставатись під припічка мотузок. Зв'яжемо і приволочимо дідові. Обізвався цапок білий клубок. Буде бабуся на зиму шуба, додав баранець молодець, а вовчиця і від злості, і від безсилля, і від страху перед відплатою завила, завила востаннє, роззявила набиту нитками пащеку і сконала. Не шукай комусь горя, коли своє недалеко ходить. Глибокодумно сказав Рябко. Що ж, треба її винести з хатки, щоб і не тхнуло ніде вовчим духом. Ніде й ніколи, погодились усі. Чутка про те, що наше товариство перемогло страшну вовчицю, пішла полетіла по всіх лісах та борах і вже ніхто з хижих звірів не заглядав до хатки в березовому лісі. А наші друзі славно жили і працювали собі, засівали поле різною пашницею, садили городину, викохували сад, ловили рибу, збирали гриби і навіть поставили кілька вуликів на радість кізенці, що розжилась на двох дуже гарних, але не дуже слухняних діток. Те з часом минеться. Заспокоювала всіх кізонька, а будуть мої діти славними пасічниками. Бо як же в світі жити без меду? Що ж, хай буде так, як мати сказала. Ось і кінець! Якщо вам сподобалась казочка, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал Світ Казок і до зустрічі!